ну, во-первых, он потрепал его, потрепал. Глянь на вот эти волосы. Их уже потрепало. Что-то на полу он дом так висит, только все тут меньше. Ну, на організації «Новий Маріуполь», «Патріоти Маріуполя» і «Громадське телебачення при Азові» організовують цей патріотичний автопробіг до Запоріжжя. Він благодійний, зібрані кошти під час нього будуть передані на лікування поранених бійців АТО. В Запоріжжі будуть зустрічатися не тільки маріупольські, а й запорізькі, дніпропетровські, нікопольські, херсонські, бердянські автолюбителі. Буде пробіг безпосередньо по Запоріжжю, і потім уже з зібраними коштами ми повернемось і будемо лікувати наших героїв. Давай, давай. Охранішка не буде поставити.